Що ж, якщо ви потрапили сюди, значить ви хочете дізнатися або навчитися, як користуватись майніматором. Якщо так, то ви потрапили якраз на ту людину, яка вас це навчить. Думаю, розповідати, що майніматор це софт для анімації різних речей не потрібно, так? Чудово. Думаю, для початку, з чим вам потрібно знайомитись, це інтерфейс. Ось цей верстак допоможе вам в доставанні майже всіх речей, які вам будуть потрібні для роботи. Ось, наприклад, категорії, які відповідають за різні речі. Перші дві це категорії персонажів і частини тіла одних. Тут ви зможете обрати любого моба або його частину. Предмети. Тут можна отримати всі предмети з Майнкрафту. Далі йде імпорт ваших Майнкрафт світів, завдяки цьому ви зможете імпортувати ваші світі, як не дивно. І так, як користуватися імпортом світів? Клікаємо на Import from World. Ось тут у вас буде список ваших світів з Майнкрафту. Обирайте, які вам потрібно. Далі, щоб вибрати ділянку, вам потрібно клікнути на одну точку, звідки буде виділення, і на інше місце. Після того утвориться куб. І не переживайте, якщо він не такий, як вам потрібно. Його можна коригувати, просто затиснувши якусь сторону і тягнувши в якийсь бік. Категорії блоків і певних функціональних блоків або речей. Ну, названня самі за себе говорять, чи не так? Далі йдуть фігури, текст, шляхи, які вам поки що не потрібно торгувати, так як це складна тема для початку. Камера, що є дуже важливою частиною ваших анімацій або рендерів. Particle Spawner, де ви зможете заспавнити ефекти. Світлові ресурси, завдяки яким ви зможете створювати об'єкти, які дають світло. Теж важливий компонент для покращення анімації або рендерів, без якої працювати не вийде. Аудіодоріжка і навколишнє середовище, завдяки якому ви зможете анімувати день і ніч, і ще певні речі. Що ж, поки з цим ми розібрались, тепер просимо до таймлайну. А для початку я візьму собі об'єкт для демонстрації цього. Що ж, нажимаючи на певний об'єкт, ви будете бачити ось ці стрілочки і кружки. Завдяки ним ви можете впливати на об'єкт. Ось, наприклад, стрілочки впливають на переміщення, ось ці кружки за його обертання. І ще є ось такі кружки, які допомагають згинати об'єкт, але вони зазвичай на персонажах. Що ж, якщо я змінив хоч щось предметом, ви побачите ось це на таймлайні. Це називається ключовий кадр або просто ключ. І якщо ви трохи перемотаєте і зміните знову щось в об'єкті, то після перегляду ви побачите, що об'єкт здійснює рухи. Ось таким чином ви будете анімувати свої об'єкти. Також, коли клікаєте на об'єкт, як бачите, вилазить одне вікно. Ось тут ви можете змінювати вже всі характеристики більш точно, якщо вам потрібно. І ще ви зможете змінювати матеріал об'єкту, типу кольору і прозорості. А нижчі характеристики, думаю, поки вам рано їх знати, ви можете спробувати самі там щось поклікати і навчитись, дізнатись, так скажемо. І в самому низу є дуже важливе налаштування. Це перехід ключа. Нагадаю, що все, що вказано на панельці, буде записано на ключі, і любе змінення тут створить нього. Так ось, повернемось для переходу ключа. Що він робить? Завдяки ось цим кривим ви можете змінювати перехід анімації. Наприклад, покажу вам анімацію з лінійним переходом. І, наприклад, з цим переходом. Думаю, різницю ви бачите, так? Для кожного ключа ви зможете ставити свої різні переходи, так що не забувайте про це. Ось ця панелька – це властивості проєкту. Я думаю, тут вас можна поки ознайомити з вкладкою довкілля. Тут ви зможете змінювати час, звідки буде сонце, небо, хмари, колір, світло. Фу. Як же воно важко говориться. Небо, хмари, колір, світло від сонця, тіней, ночі, туман і так далі. Якщо ви розберетесь хоч трохи в англійській мові, ви зможете розібрати, що тут що змінює. Тепер поговоримо про ось це. Далі ви зможете створювати, відкривати проекти та зберігати них. Також імпортувати певні речі, у яких тип файлу пов'язаний з майніматором. Та імпортувати знову ж світи. Не знаю, навіщо це ж сюди впихнули. Але воно є. Edit. Тут ви можете зайти в налаштування і подивитися або змінити гарячі клавіші, змінити інтерфейс і покращити майніматор. Що означає покращити майніматор? Ну, для вас відкриється більше налаштувань, які поможуть вам більше змінювати багато чого, як так сказати. А для цього потрібно буде ключ, який ви зможете отримати безкоштовно на сайті Майніматор. Ну і саме головне тут це рендер. Тут ви зможете або зробити картинку, де зможете налаштувати розмір і формат. Бачите ось цю галочку? Вона відповідає, чи буде хороша якість цієї картинки. Але думаю, це краще продемонструвати вам. Ось так ваш рендер буде виглядати без галочки, ось так з нею. Якщо ми затронули цю панель, то навівшись на ці значки і клікнувши, ви зможете дізнатися, що вони роблять. Це вікно має значення для відображення картинки в рендері в більшості випадках, або якщо просто попередній перегляд картинки. Так, вертаємо сюди. Анімація. Тут також можна обрати розмір, формат, якість анімації і FPS. Також є подібно, що є з картинкою, а отут ще є звуки. Але це можете використовувати, якщо ви їх додавали в анімацію. Показ водяної марки. Ви можете її змінити в налаштуваннях в Edit і поставити свою. І при рендері вона буде на картинці. Що ж,
Для першого розуміння майніматори ви вже знаєте доволі важливі речі для старту. Думаю, в майбутньому ми поговоримо про створення першої ходьби або іще певних речей. Удачі!